Друзі, привіт! Якщо ви раптом хотіли навчатися малювати у мене, але для вас це було довго, дорого або не підходило вам за графіком, то у мене для вас класні новини. Тільки в цьому червні. Ну, правда, я вам зараз зрозумію, чому тільки червень. У мене є пропозиція для вас, де точно недорого, швидко і підходить під будь-який графік. Я придумала офігенно. На навчальній платформі завантажені відео «21 крок малювання реалістичного». Ви по кожному кроку в своєму графіку, ви його собі там прийшли, коли вам, в який час вам це було зручно. І потім з цією роботою повертаєтесь до мене в приватний телеграм-чат, де розповідаєте мені, що було складно, що було легко, що вам сподобалось, якісь питання, якісь зауваження. Я вам на це відповідаю. Також ви мені присилаєте фото роботи, а я вам даю фідбек по цій роботі і так проводжу вас по всіх кроках. Що ми маємо? Ви маєте 100% результат від цього навчання, я маю 100% результат від того, що я вас навчила, плюс ваші домашні роботи, якими я потім тут в тіктоці на тисячі людей буду хизуватися. Тепер, мабуть, ви зрозуміли, чому тільки в червні. Тому що я не маю постійних груп, і якраз я маю час на таке щільне приватне спілкування з кожним своїм студентом. Після літа ця програма, звичайно, залишиться в силі, тому що, друзі, вона геніальна. Але вона не буде більше коштувати, як та резинка для волосся за 1500 гривень. Вона буде вже 4000. Тому якщо хочете навчання за ціною резинки, то зараз приходьте.